і буквально десь 2 кілометри там стоїть наш блокпост. Зараз. Оця... Ця радість... Коли ти знаєш... Що це? Що ти повернувся... до свого найріднішого. Ми готові були цілувати тих хлопців, які були з нашим прапором. Станіслав Грищенко згадує одні з найважчих для нього днів з початку повномасштабного російського вторгнення. Наприкінці березня він разом із родиною зміг покинути тоді ще окуповану Гусарівку – рідне село, де чоловіка і застала війна. Нині він проживає у затишному селищі Харківської області, але ще кілька місяців тому життя в окупації нагадувало пекло. Росіяни зайшли до Гусарівки на початку березня, і від них можна було очікувати чого завгодно. Моєї дружини брат рідний, вони живуть якраз на краю, друга хата з краю, так, друга хата з краю села. Він каже, я бачу, виїжджає танк, він розвертає ствол, а вони стоять у дворі, отак, за хатою виглядають. І він так розвертає ствол і якраз в їхню хату луп. У Станіслава велика родина. Через кілька тижнів окупації люди вирішили спробувати вирватися з цього жахіття. Виїжджали на двох автомобілях. Ми тільки виїжджаємо, тільки Гусарівку проїжджаємо, тільки, ну ще не закінчилося село. Чи вони нас побачили? Чи може так прийшлося? Я не знаю. Ну три снаряди над нами пролетіло, зірвалося. Я так думаю, чи зупинятися, чи їхати. Думаю, будь-що буде, будемо їхати. Сказати, що я десь бачив таку картину, бачив. У фільмах про війну. Оця чорна дорога, перемолота гусеницями танків, вона перетворилася на крошку таку, на крошку, наче її просто засипали. Отак ями вирви валяються, то із града, то той... гілляки отак на всіх деревах. Селянам необхідно було проїхати кілька блокпостів, щоб дістатися перевалочного пункту в окупованій Балаклії. На виїзді з села чатували російські військові. Вони чорні. Ну, так як взяти, запалити колесо і оце так держати. Оце вони такі були. Це вони видно, голодні, худі, страшні. Перші солдати родину Станіслава пропустили, а на другому блокпості виникли проблеми. Чоловіка обшукали і сказали проїхати далі. А от що із сином, Станіслав тоді не знав. Нам ніяк було навіть подивитися, стоїть танк ззаді, вийти не можна, ніхто не випускає. Мене отак всього трясло, сина держалось десь півтори години. Він молодий, плюс у нього візи американські. Плюс в нього пакет документів. Пішоходів пропустили двох. І вони проходять, я опускаю вікно. Що там, кажу? А вони кажуть, там щось із молодим хлопцем не можуть. Мене як заколотило, я навіть не знаю. Я думав, що я вже його не побачу. Згодом, після детальної перевірки, окупанти таки пропустили сина Станіслава. Частину цінних речей вони знищили, як то айпади та айфони, але дещо залишили собі. А на останньому блокпості під Балаклією так звані денерівці були такими впевненими в собі, що сказали селянам в дорогу «Зря ви это делаете, скоро там все это будет». Та на все втрачене майно і безглузді заклики окупантів стало байдуже, коли вціліла родина вдалині на дорозі побачила жовто-синій прапор. Ну я крикнув, наші рідненькі. Нічого такого не було особливого. Вони нас, як ви, що ви? Та нічого, звідкиля, з Гусарівка. А, ну все зрозуміло. Проїжджайте, це той. Потім проїхали ще один блокпост, і аж на третьому нам сказали, знімайте вже цю тряпку, білий прапор. Там ми вже його зняли, аж тоді ж білий прапор. І аж тоді ми зрозуміли, що ми вже, можна сказати, вдома.
Артем Листопад та Павло Велицький, медіагрупа «Об'єктив».